Про страшний діагноз 25-річний Юрій дізнався випадково. Лікуючись у травматологічному відділенні, результати аналізів виявилися невтішними. Виноградівські лікарі вирішили відправити юнака для обстеження в Ужгородську обласну лікарню. Після пункції підтвердили діагноз – лейкоз, рак крові. Він попав в лікарню після травми і аналіз крові показав дуже погані аналізи. Потім ми зробили аналізи у лабораторії діла, і цей аналіз підтвердився. Далі нас відправили з терапевтичного відділення в обласну лікарню. І там ми пройшли знову обстеження. І там наш діагноз підтвердився. Він потребує чимшвидшого лікування. Юрій – інвалід з дитинства. Під час народження через халатність лікарів у новонародженого сталася пологова травма. В подальшому житті дитини пухлина в голові вплинула на опорно-руховий апарат. І він став інвалідом третьої групи. У мене сина виявили хворобу лейкемія. Мені потрібні гроші на лікування сина. Якщо хто може, скільки допомогти, будь ласка, допоможіть. Курс лікування дуже тривалий. У нього гостра стадія. Ми самі звертаємося, бо в нас надії на наших лікарів нема. Лікування дороговартісне, тож батько Юрія пішов на заробітки в Чехію, а мати не може ніде працювати, бо ще опікується своїм рідним братом, який також інвалід першої групи і страждає на епілепсію. Коментувати стан молодого хлопця медичний персонал терапевтичного відділення Виноградівської лікарні нам не забажав. На момент зйомок у лікарні, а це був вихідний, черговий лікар приймального відділення зажадав офіційного запиту на адресу лікувальної установи. Є дорожчі, є дешевші, скільки йому капають, в залежності від того. Людська небайдужість родині Січ з Виноградова стане в нагоді. Вбита горем мама просить людей врятувати життя її сина.